Валерій Веремчук, депутат Львівської міськради, фракція «Варти», з нами на зв'язку. Пане Валерію, день добрий вам. Доброго дня. Отже, пане Валерію, розкажіть, будь ласка, чи відбулася ця комунікація центральної влади із місцевою у вигляді цієї селекторної наради, чи долучався міський голова Львова Андрій Садовий? Немає наразі інформації щодо долучення міського голови, тим більше у нас тільки-тільки завершились вибори. Буквально вчора міський голова написав офіційну заяву в ТВК про те, що він, ну, якби бере мандат, то є результати, встановлені результати тільки-тільки виборів. Ось, тому... Ну, але поки не встановлено офіційні результати, як правило, попередній мер, ну, він же ж той же ж так і Садовий, виконує обов'язки, звичайно, мера. Ну, це очевидно. Так. То, от, власне, чи... Я до чого питаю про комунікацію, тому що на цій селекторні наразі, за словами Мокана, якраз таки мали почути регіони про те, що хочуть вони, як вони бачать локдаун. Як то кажуть, ну, ви хотіли всіх почути, ми давайте вас слухаємо. Що кажуть на місцях? І, до речі, що кажуть на місцях у вас, чи будуть далі наступний вікенд так само, ну, давайте вже так і скажемо, відверто ігнорувати, да? Ну, впроваджувати його по-своєму, скажімо так. От прошу. Ну, насправді на так званий карантин вихідного дня, він впроваджений у Львові, він працює в плані тому, що законослухняні громадяни і не порушують цих вимог цього карантину. Наскільки він ефективний, це велике питання, бо великі сумніви, що карантин розуміє, коли коронавірус розуміє, коли вихідний день, а коли не вихідний. І коли бачиш черги в продуктових магазинах, які дозволено працювати на вихідні дні, ну, це точно не дотримання соціальної дистанції, скупчення людей. Мені здається, це неефективний метод взагалі, як в принципі. Набагато ефективніше з позиції зупинення коронавірусу, це однозначно був би локдаун, але при умові, якби це було цивілізовано, як в інших країнах, коли бізнесу, який страждає, який несе величезні збитки, які має отримувати працівників, держава компенсовує ці збитки, принаймні. На жаль, сьогодні ж всі, скажімо, тягар перекладений на плечі підприємців. Так, політику говорять в перспективі, є ініціатива президента, так, з приводу виплати там тих, хто тимчасово буде не зможе працювати. Ну, але от із приводу того, що неефективний карантин вихідного дня, більшість про це говорять, але, ну, є факт, є постанова, то, ну, от цими вихідними будете за принципом попереднього, да, як вирішили нагадати на ось цій нараді, так, як у вас відбувалося, то, от, власне, що буде? Ну, якщо буде повний локдаун, чи дослухається Львів, чи почули Львів, яким ви бачите Львів взагалі ось цей повний локдаун? Всі бачать, як поширюється коронавірус. Ми бачимо, що попередня доба – це понад 15 тисяч інфікованих. Знаємо, що дуже складно сьогодні в лікарнях тим, щоб отримати належно взагалі місце, ну і належно, скажімо так, інфраструктуру. Ми розгортаємо у Львові, знову ж таки, без будь-якої допомоги держави, нові відділення в лікарні швидкої допомоги для інфікованих. Закуповуємо концентратори кисневі, тут з допомогою волонтерів-благодійників завозимо ліжка функціональні, будівельники роблять своїми силами ремонти. Ось, і готуємося, на жаль, час був втрачений півроку і перших два місяці локдауна, коли не знали, не вміли, не розуміли і не готувалися до цієї осінньої, скажімо, зрозуміло, кризи. Ну, чесно скажу, не дуже зрозуміла ситуація, то чи відбулася ця комунікація, так, і як вона, ну, тобто, чи прийме Львів повний локдаун? Ось, прийме. Так. Куди діватися? Приймемо, ми ж живемо в одній державі. О, що важливо було почути? Спасибі вам велике з приводу цієї теми. А от щодо того, як з приводу податків, так, додаткового місцевого податку, як ви ставитесь до цієї ініціативи? Це, ну, як плюшка, чи все ж таки ви розглядаєте це як якесь додаткове навантаження на місцях і відмовитись від цієї ідеї? Як ви бачите? Дивіться,
податки, додаткові податки, це означає додаткові навантаження на бізнес чи працівників. Я швидше, напевно, треба говорити про перерозподіл наявних податків в користь з державного бюджету, в користь місцевого бюджету. Бо в цей момент, коли ми говоримо взагалі, чи не дозволять бізнесу працювати, вводити для них ще додаткові податки, ну, мені здається, ну, жоден бізнес не витримає такого. Пане Валерію, а все-таки, якщо враховуючи ці опитувальники, які роздавала центральна влада на місцеву під час запровадження карантину, на що погоджуєтесь, на що не погоджуєтеся? Щойно ви говорили про те, що Львів таки погодиться. Але все-таки, чи повністю ви приймаєте ці умови, чи є якісь пропозиції, аби центральна влада їх врахувала? Приміром, не вихідні дні, а от Вінниця пропонує понеділок-вівторок зробити вихідним карантином вихідного дня. Чи є у Львівської області, якісь у Львівського регіону свої міркування з приводу карантину, аби от якось і бізнес не ущемляти, і фактично не шкодити здоров'ю населення? Ну, є певний сенс в тому, що колеги з Вінниці запропонували, бо вихідні – це насправді основні дні для доходів того самого ресторанно-готельного бізнесу, який орієнтований на туриста. І ясно, коли він не працює, то а це він втрачає найбільше. Але насправді, якщо ми говоримо з позиції зупинки вірусу і поширення вірусу, і його якийсь контрольований процес зробити, ну то ні понеділок, ні вівторок, чи не один, ні два дні в тиждень це не врятує, на мою думку. І навіть не комендантська година, так? І навіть не комендантська година. Це все-таки треба говорити, готуватися і готувати компенсаторні механізми, щоб вводити локдаун, для того, щоб все-таки зберегти життя. А можна одну ремарку? Іван. Тут Аваков, міністр, говорить про те, аби міжміське сполучення зупинити, а Микола Тищенко, депутат від "Слуг", говорить про те, аби ще маршрутки зупинити, перевізників також позбавити можливості надавати послуги населенню. Як ви гадаєте, наскільки це доцільно? Насправді ця зупинка була 2 місяці на початку карантину, і той час був просто втрачений. Ми розуміємо, що люди, які не працюють, не отримують зарплати, вони серйозно несуть, скажімо так, загрози. І мені здається, тут треба все-таки думати, щоб люди, яких там не пустять на роботу, щоб вони мали можливість пережити, перезимувати і не займатися потім криміналом і не шукати, як заробити собі на хліб. Тому просто зупинити депутати можуть, бо вони не розуміють, які це наслідки несуть. А якщо говорити про суспільство і державу, і закон, і порядок, то треба все-таки спочатку подумати, як допомогти не в майбутньому, не в перспективі, а вже. І тоді люди побачать і повірять тій владі. Бо сьогодні влада тільки продукує заборони звичайним громадянам, а сама в той час, самий час, той Тищенко, його ресторан "Велюр" в час карантину робили собі карнавали. Тому при такій владі, при такій зневірі до влади, однозначно люди не будуть спокійно сидіти і дивитися. Зрозуміло. Спасибі вам велике, пане Валерію, за те, що долучились до нашого етеру. Валерій Веремчук, депутат Львівської міськради, фракція "Варте", був із нами на зв'язку. Далі